Аеропорт Бориспіль очолив європейський рейтинг за темпами зростання пасажиропотоку. При цьому після першого півріччя Сполучене Литовище було на другому місці, поступившись аеропорту Берліна. Однак у другій половині року Бориспіль із рекордною швидкістю збільшив потік пасажирів і обігнав конкурентів. Міжнародна рада аеропортів щомісяця складає рейтинг Литовищ за рівнем пасажиропотоку. Аналізують дані понад 230 європейських аеропортів.